Наш ранковий ефір «Правда тут лайв» триває. Доброго ранку тим, хто тільки-тільки увімкнули телевізори. А тим часом до нашої студії долучився Ілія Куса, експерт з міжнародної політики Українського інституту майбутнього. Доброго ранку. Доброго ранку. Зараз така актуальна тема, надактуальна, мабуть, блокування акаунтів Дональда Трампа. З якою взагалі метою це було зроблено? Ну, наскільки пишуть ЗМІ, це було з метою уникнення якихось таких... Перекрити йому доступ до прихильників. Тобто перебити його комунікацію, оскільки для нього соцмережі були головним інструментом спілкування. В принципі, ось вся причина, на мою думку. Ну, формально вони це пояснювали через те, що він... Наскільки це дієво взагалі? Як показує практика, дієво. Він зник повністю з публічного простору. І, ну, на сьогоднішній день соціальні мережі – це є одна з основних медійних платформ, де люди спілкуються, а, ну, лідери суспільної думки мають там мільйонну аудиторію, на яку вони можуть впливати безпосередньо в обхід там традиційних ЗМІ, політиків, державних інститутів. Тому в сьогоднішню епоху це дуже актуально і дуже дієво. Дональду Трампу оголосили другий імпічмент. Це вдруге, здається, в історії Штатів, чи вперше? Вперше навіть у світі, я чув. Так. Буквально до, ну, скільки, тиждень до інавгурації Байдена. Як можна, розуміло, що він приймав рішення, які суперечили, так? Але наскільки це доцільно було робити за тиждень до інавгурації? Ну, дивлячись, для кого доцільно? Для Штатів. Ну, як для держави, ну, тут треба ж, як для держави, мабуть, ну, це не має стосунку до Штатів. От саме. Загалом. Це, скоріше, це ну, імпічмент – це є політична процедура. Відповідно, вона завжди є предметом політичної боротьби. Тому в даному випадку, як і попередній імпічмент, ну, це така от, значить, ну, необхідна процедура. Демократи вирішили закріпити в головах людей остаточно ну, поразку Трампа в широкому розумінні цього слова. Тобто не просто поразку... От, ну, це певне приниження, двічі оголошувати. Це не приниження, це скоріше спроба не принизити, хоча, в принципі, я думаю, що десь... Я б використав слово «осуд». Це спосіб засудити його в суспільному дискурсі, щоб в головах людей... О, це перший в історії президент, який двічі був, значить, підданий імпічменту. Тобто це... він... В принципі, в цьому все суть. Автоматично позбавили його можливості приймати участь у наступних виборах. Ще можливо, ні. Ще ні. Якщо імпічмент буде успішний в Сенаті, так, оскільки тож проголосувала Палата представників, тоді, і я думаю, що це одна з цілей, дійсно, вони хочуть позбавити його, по-перше, привілеїв, так, які мають будь-які президенти, ну, в світі і в Штатах, зокрема, і можливості переобратися в 2024 році. Це, в принципі, такі дві речі практичного характеру, які вони, я думаю, мають собі за ціль. А оця його дія із заблокуванням прийняття бюджету взагалі? Минулого року ще? Так, так. З якою метою це взагалі було зроблено? Там же йому не подобався пункт, ну, його ж потім бюджет прийняли все одно, подолали право вето, але йому не подобалося там один пункт про відсутність, що нібито в бюджеті не було прописано відповідальність соціальних мереж, якраз за... Угу. Хоча це іронічно, він хотів, щоб посилили відповідальність соціальних мереж за пости в тих же соціальних мережах. Ну, зараз його за це вже забанили. А виходить, да, його за це і заблокували. От, і друге, йому не подобалося, що в бюджеті було прописано можливість перейменовувати військові бази штатів, бо демократи хотіли, щоб військові бази не називали іменами генералів Конфедерації часів громадянської війни, а він вважав, що це неправильно, треба зберегти це. Ну, це таке, це вже в стилі українських історій, перейменовування, там хто герой, хто не герой. Ми це розуміємо. В інтернеті з'явилась така новина. У нижній палаті Конгресу США оголосили про плани підготовки резолюції для імпічменту обраного американського президента Джо Байдена після його інаугурації. Такі кроки у Твіттер анонсувала республіканка, членкиня Палати представників США Марджорі Тейлор Грін. Вона заявила, що подасть документи вже 21 січня, тобто на наступний день. Нагадаємо, інаугурацію Байдена заплановано на день раніше, 20 січня, тоді він офіційно обійме посаду голови Сполучених Штатів. Наскільки, ну,
це якась абсурд? Ні, це не абсурд. Це закономірний результат того, що коли ви берете якийсь складний сакральний інститут так. і починаєте його нон-стопом використовувати, то потім всі просто до цього починають ставитися чисто як до іграшки. От імпічмент, він перетворився на таку штуку, ну раз його можна вже двічі оголошувати, коли завгодно, то ну, давайте і цю, ну, і от можна одразу і почати рік президентства з імпічменту. Ну просто Джо Байден навіть не вступив до своїх обов'язків, навіть не встиг нічого зробити і одразу імпічмент, наскільки, ну це... Ні, ну його не буде, просто це, звісно, політична заява, зрозуміло, що ніхто не проголосує ні за який імпічмент, тим більше не дуже зрозуміло, за якими статтями там вона намагається ну, його притягнути. Це просто, я ж кажу, це ну, десакралізація, по суті, важливого інструменту, який був елементом системи стримування противаг. Зараз він після всіх цих неоднозначних політичних процесів, що позаминулого року, що зараз, його вже сприймають як просто спосіб політичної боротьби. Не як імпічмент, хоча й політичний процес, але його ж суть в чому? Його суть в тому, щоб прибрати з посади не лише президентів, він ж діє відносно будь-яких обраних посад, тобто суддів, наприклад, прибрати людину через те, що вона не може виконувати свої обов'язки. Перший же в історії штатів приклад імпічменту, він був задіяний через те, що до судді в одному зі штатів, який не міг виконувати свої обов'язки, бо в нього сталися деякі психічні проблеми. Це на секундочку, да, уявіть собі, як це виглядало в принципі, коли його запроваджували, як це виглядає зараз. Зараз відбувається десакралізація цього інструменту, бо його використовують просто от, ну, як чисто для боротьби, да, значить, перемогли демократи, значить, вони контролюють імпічмент. Переможуть республіканці, вони будуть контролювати імпічмент. І відповідно до цього менш серйозно ставляться. Тому такі заяви. Менш серйозно ставляться, і з боку це виглядає як гра, чи не порушує, не занижує авторитет Сполучених Штатів у світі? Да, занижує. Ну, всі ці події, штурм Капітолію, вибори, поведінка Трампа після виборів, значить, те, що зараз от будуть демократи робити з цим імпічментом, теж, я думаю, тому що там є до нього дуже великі питання, ну, проти Трампа, цього так, другий так. імпічмент. Все це, звісно, знижує авторитет Штатів, як країни, яка раніше, да і сьогодні, я думаю, ну, принаймні, у сприйнятті американців вважає себе взірцем для інших. Лідером серед усіх. Сьогодні вже про це, ну, так про них не говорять. І, власне, до речі, реакція аж на штурм Капітолія і в Туреччині, і в Індії, так. в багатьох навіть африканських країн, я бачив, вони робили заяву в своїх соцмережах в стилі «Ми закликаємо до миру», ну, і до того, щоб, ну, вони робили такі заяви в стилі, як робить Держдепартамент, відносно їхніх там проблем, коли в них протести. І вони зробили те саме. Ну так, типу іронія, натякаючи, що бачите, у вас те саме, і ми можемо теж мати право робити вам такі заяви, як повчати. Ну це така певна слабинка штатів наразі на теперішній час. Але що могло б стати зрозуміло, що поведінка Трампа, Боже, вибачте, постійно всіх дивувала, так? Але ж все-таки передісторія цього розшатування всього ситуації, вона ж звідкись пішла? Ви маєте на увазі зараз про що? Про те, що все, що зараз відбувається в Штатах, не лише із-за Дональда Трампа. Напевно ж, десь іще є проблемні зони. Так, да, не лише. Трамп – це є симптом. Так. Він прийшов, його прихід, це якраз вже сигналізував, що з системою щось не те. Зі Штатами проблема в Штатах ну, накопичувалася десятками років. Я думаю, проблеми почалися десь в другій половині 90-х, ще за Біла Клінтона. Угу. Коли ну, традиційні проблеми, які лягли в основу приходу Трампа до влади, це глобалізація, яка призвела до відчуження частини американців, які не змогли знайти себе от в цьому процесі. Ну, неоліберальні реформи і оцей капіталізм, який не зміг знайти відповіді на питання морально-етичного характеру, питання, які часто в Україні піднімаються, що справедливості, рівномірного розподілення національних благ, там багатства і так далі. Нерівність і, відповідно, проблеми в політичній системі, от такі, як, наприклад, використання імпічменту чи використання інших політичних процедур в своїх особистих. Тобто, коли більш вузькі особисті інтереси, вони починають заміняти державні. От, ну, те, що, знову-таки, в Україні
Ми якось норма... дотичні, так. Да, а в Штатах це просто було... Ну, в Штатах теж таке є, в усіх країнах таке є, але просто в Сполучених Штатах вважалося, що система, вона якось сама знаходить помилки і їх виправляє. А тут виявилося, що дуже багато... ну, дуже багато стається, не, ну, система не працює. І коли Трамп прийшов до влади, його правління, оці 4 роки, вони просто якраз показали от, повністю, продемонстрували всі ці проблеми. І те, що виконавча гілка влади занадто сильна, коли, по суті, президент може керувати виконавчими указами. Обама так робив і Трамп так робив, в принципі. Ну, тобто, якщо, наприклад, в нього недружній конгрес, там, він контрольований опозиційною партією, вони просто керують виконавчими указами країною і нормально. Хоча так, ну, по суті, не може бути, оскільки, ну, є ж парламент. Ну, так. А якщо Байдену все ж таки оголосять імпічмент, все ж таки, людей Байдену? Його... Байдену. Угу. Людей, які його підтримують, демократів, їх доволі багато. Чи варто взагалі потім буде очікувати на якісь... на якісь протести, масові акції? Ну, якщо фантазувати, йому оголосять імпічмент, так, але ну, будуть протести, будуть зіткнення, це ж зрозуміло. Америка зараз розколота. Проблема Байдена в тому, і тут Трамп, в принципі, досяг своєї мети, що він є не зовсім легітимним президентом, ну, не в плані там, що вибори були сфальсифіковані, ми цього не знаємо, це не було доведено, а в плані його легітимність, ну, обмежена половиною Америки. Він є президент половини Америки, які за нього проголосували. Ну, більше, трохи більше половини. Інша половина, це от 70-75 мільйонів людей, які проголосували за Трампа, вони його не сприймають. Ну, хто більше, хто менше, але вони його, по суті, вважають, що це, ну, як мінімум, вони вважають, що ці вибори були неоднозначні. Угу. Як максимум, що це все сфальсифіковано, значить... Ну і так далі. Всі ці там гасла, там the election is stole, the election, ну і так далі. Ну це з цим вони виходили під Капітолій. Тому і це головна проблема буде Байдена всі 4 роки, що він завжди буде наштовхуватися на те, що його не сприймає частина американців. Йому потрібно буде знаходити з ними спільну мову якимось чином. Ну, якщо в нього дійсно і спробувати є... хоча б об'єднати якось. Ну, якщо в нього є така ціль, так. Я думаю, що Сполученим Штатам це потрібно. Інакше цей розкол, він буде поглиблюватися. Безвідносно того, що буде робити Джо Байден. І на наступних виборах ми знову побачимо плюс-мінус те, що бачили у 2020-му. Тобто 4 роки не чекати чогось хорошого в Штатах. І, можливо, ця ситуація вплине і на світ, в принципі, тому що Штати завжди були таким взірцем для всього. Ну, на світ це вплине, це вже впливає, оскільки Сполучені Штати вже на сьогоднішній день, ну, по суті, втратили безумовну ініціативу на міжнародній арені. Не лише через внутрішні проблеми, а й через те, що вони самі не хочуть вже грати тієї ролі глобального поліцейського. І вже сьогодні, наприклад, Україні потрібно, ну, потрібно вже усвідомити да, на всіх рівнях, що Сполучені Штати тепер, ну, це не, вже не будуть гегемоном однозначним. Вже багато з'явилося центрів політичного впливу, і відповідно робити однозначну і безапеляційну ставку на Штати в усіх сферах, ну, не вийде. Потрібно диверсифікувати зовнішню політику, потрібно розуміти, що Штати будуть займатися внутрішніми питаннями, і, можливо, трохи менше будуть присвячувати уваги зовнішній політиці. А хто потенційно може стати лідером у світі, якщо не Штати? Ну, є кандидат, найперший – це Китай, за рівнем економіки, технології, там, розвитку. Далі йдуть Індія, Європейський Союз, як Союз, так. Плюс є окремо там амбіції у Франції, у Німеччині. Ну і є регіональні гравці, які, я не знаю, чи прийде час, коли вони зможуть досягти саме глобального рівня впливу. Це такі, як Туреччина, там Іран, Емірати, Саудівська Аравія, Японія, Південна Корея, тобто країни, які на сьогоднішній день реально впливають в своєму регіоні, але до глобального рівня їм ще далеко. А якщо Китай дійсно стане таким світовим лідером, як це може вплинути на Україну? Ну, це вплине на Україну, це поставить Україну перед питанням, вже сьогодні вже ставить Україну перед питанням. Ми, для нас Китай – це друг чи ворог? Якщо це партнер, до якої міри це партнер? Чи можливий вихід китайсько-українських стосунків на стратегічний рівень, чи ні? Ми на ці питання відповісти не можемо.
Як Україні варто змінювати вектор і в яку сторону, щоб все-таки піднімати якось за допомогою підтримки свою економіку і взагалі розвиток держави? Тут починаються суперечки між різними спеціалістами. Значить, я вважаю, що Україні потрібна багатовекторність. Я знаю, що термін трохи дискредитований в Україні через, наскільки я пам'ятаю, багатовекторність – це була фішка Леоніда Кучми. Так. Я розумію це, але потрібна багатовекторність в плані, нам потрібні різні центри сили, на які можна орієнтуватися в тих питаннях, де ми маємо інтерес, і де краще. Тобто, банально, зараз починається епоха прагматичних ситуативних альянсів, не довгострокових, коли вони дуже швидко змінюються. Да. Тобто, нам потрібно зараз це, ми там, ось значить, джерело цього ресурсу. Ми тут працюємо на цьому напрямку. Завтра там змінюються трохи пріоритети, і ми змінюємося. Тобто на сьогоднішній день могутність держави визначається адаптивністю, мінливістю, мобільністю. І швидкістю реакції, мені здається. Ну, швидкість реакції так, але здатністю створювати, генерувати смисли. Да? Тобто от, змінився світ, змінилася тенденція, держава під це підлаштувалася, як робить там Туреччина на сьогоднішній день. І відповідно, це означає, що не можна робити ставку на один вектор, тому що ми просто замикаємося, ми обмежуємо свої ж цілі, свої власні можливості, як це робимо зараз, коли робимо ставку лише на Захід. Але коли багатовекторність, одна країна, наприклад, яка б могла потенційно нам в чомусь допомогти, в зв'язку з тим, що ми співпрацюємо з якоюсь іншою країною, так, починає думати, а чи варто, чи не варто. Як тут буде? Це мінус багатовекторності, оскільки дійсно вам складніше створювати довгострокові альянси, якісь стабільні. Бо так, ви співпрацюєте з багатьма центрами впливу, які інтереси яких можуть суперечити один одному. Багатовекторність передбачає дуже серйозну і складну гру балансування між цими центрами сили. Так. Тобто це постійно потрібно розуміти, де перетинаються інтереси, і обирати. Ну, це так. І Україна чому не може поки що грати в таку політику? Я думаю, що саме через те, що ми не здатні от так, на такому рівні вести зовнішню політику. Через, я думаю, кадрові питання, через слабкість наших інститутів політичних, через слабкість економіки. Але у нас, я вважаю, що у нас вибору немає, оскільки, якщо подивитися на наші стосунки із західними країнами, вони обмежені. Ну, у нас є певна там стеля, до якої ми можемо дійти, і все. Якщо ми говоримо про торгівлю, то, наприклад, якщо стратегічна задача України – це там розширити експорт наших товарів, це не Захід. Це не Америка і не Європейський Союз, бо там дуже висока конкуренція, і нам туди немає чого постачати. Це інші ринки. Це Африка, Південно-Східна Азія, Латинська Америка і Близький Схід. Тобто в будь-якому разі ми маємо виходити, диверсифікувати зовнішню політику. Це, в принципі, має бути точно зрозуміло, просто як це робити, наскільки нам це вдасться вже чисто технічно, так би мовити. Ну, тут починаються проблеми. Я вважаю, що це якраз слабке місце нашої дипломатії, що ми поки що не навчилися грати от в таку гру багатосторонню, коли потрібно балансувати, маневрувати і так далі. І давайте на завершення, які ваші прогнози щодо України та її зв'язків на міжнародній арені? В 2021 році у нас буде дуже багато дилем різних, розтяжок. Ми їх дуже любимо, ми любимо сидіти на розтяжках, на двох стільцях, на трьох, намагатися всидіти. Ніколи не виходить, але чомусь вже повертаємося до цього. Оскільки світ не стоїть на місці, глобальне суперництво продовжується між Китаєм і Штатами, між Штатами ЄС, і між Канадою і Європейським Союзом. Тобто багато можна провести трикутників і двох сторін. Тобто коли. І нам потрібно, я думаю, що перед Україною виникне проблема, що нам доведеться постійно обирати. Аби було між чим вибирати, щоб з нами хотіли співпрацювати. Є, з нами хочуть. Це не проблема. Проблема якраз в тому, що ми не можемо дати собі ради, хто ми і чого ми хочемо. Ми вже в 2020 році було багато ситуацій, коли ми вимушені були будувати комунікацію, обираючи між Китаєм і Штатами. Одна історія з Моторсіччю, завод, вона просто цього вже, в принципі, зрозуміло.
Так само у нас буде багато дилем, які раніше в українському суспільстві навіть не обговорювали. Коли сьогодні ми, наприклад, говоримо про Захід, ми вже не говоримо про якийсь монолітний єдиний альянс. Ми говоримо окремо про Штати, окремо про Європейський Союз, окремо про Канаду, окремо зараз про Британію після Брекситу. Навіть коли ми говоримо Сполучені Штати, це вже не є щось таке цілісне. Після виборів ми вже побачили, що дуже багато груп впливу, з якими теж потрібно працювати, залежно від того, які в тебе інтереси. А в Україні хронічна проблема нездатність чітко ставити цілі і пріоритети. Тобто, чого ми хочемо? Це ми в 21-му році ми маємо вже почати відповідати на питання, який наш функціонал в міжнародній системі. Тобто, що ми можемо дати світу і навіщо нам світу? Ці всі країни навколо там і так далі. Навіщо нам Штати, наприклад? Ну, і ще хочеться одне запитання наостанок. Все-таки пандемія триває, ковід мутує, багато країн змінюють правила в'їзду. Буквально на днях Штати оголосили, що нові правила в'їзду українців і взагалі туристів. Наскільки пандемія паралельно з цими всіма політичними, внутрішніми, світовими проблемами буде вносити корективи? Дуже суттєві. Пандемія підняла на поверхню купу питань, про які раніше, особливо на Заході, не задумувалися. Питань морального характеру, етичного характеру, про справедливість, про рівність, про рівний доступ до базових послуг, в тому числі медичних. І в Україні ці питання теж актуальні. Все, що зараз відбувається от там, з тарифами, з медициною, це все частина, в принципі, цього дискурсу, який був дуже сильно поляризований ефектом коронавірусу. Оскільки коронавірус, по суті, підняв на поверхню раптом для багатьох людей питання, що ми можемо померти, і нам можуть навіть не допомогти. Так. І дуже загострилося запити до держави. От це такий тренд у світі дуже цікавий, що держава знову повернулася як головний, ну, по суті, арбітр, і як не корпорації там чи хтось, а й саме держава. Тому що мільйони людей почали апелювати до державних органів. Де ви, будь ласка, допоможіть. Бо у нас там бізнес закривається, карантин, там вакцина, ми хочемо жити і так далі. І ще один дуже важливий тренд, який, я думаю, в 21-му продовжиться з коронавірусом і особливо з вакцинацією, це соціальна поляризація. Тобто дуже багато людей, коли почався ковід, багато протестів і взагалі, ну, протестний потенціал в тих країнах, особливо де він існував, він перестав бути раціональним. Тому що люди раптом зрозуміли, що вони можуть померти, і для них протест, він став формою навіть самовираження і вираження свого невдоволення своїм життям, своїм становищем. Що все одно я можу все це втратити за одну хвилину. Так, да, і це зробило багато акцій протесту. Я помітив, бо в багатьох країнах, там, і це, можна згадати Ліван, Таїланд, Перу, там дуже чітко це було зрозуміло, вони стали ірраціональними. Тобто вони почалися протести заради протестів. Раніше, якщо вони починалися з якогось чіткого приводу, зараз це просто от як рух. Хаотично. І я боюся, що Україну це теж може чекати. До цього потрібно бути готовим. І тут потрібно розуміти, що от якраз перед українською державою постане питання, ну, як з цим впоратися, особливо коли почнеться вакцинація. Бо, як ми знаємо, питання вакцинації, в принципі, воно сприймається частиною людей неоднозначно. А зараз ще з цими різними теоріями змови щодо коронавірусу, щодо цих там чіпів Біла Гейтса, там, ну це якщо взагалі найбільш трешові теорії брати, але в принципі, ну, є частина людей, які в це вірять. Вакцинація буде дуже складним тестом, краш-тестом для багатьох систем в Європі, в тому числі в Україні. Не зовсім оптимістична нота, але будемо сподіватися, що все-таки буде якесь світло в кінці тунелю. Ну, дивіться, я одразу скажу, кризи, вони, щоб там думали, що я тут, значить, прийшов, наганяю депресняк. Кризи, вони створюють не лише ризики, про які я сказав, але й можливості. Звичайно. Якщо ми успішно пройдемо цей етап, Україна в 21-му зможе отримати новий поштовх до розвитку вже якісно нового рівня. Тобто я в цьому плані вважаю, що можливості для нас теж відкрилися. Разом із коронавірусом. Так. Абсолютно вірно. Дякуємо вам. Нашим глядачам нагадаємо, що в нашій студії Ілія Куса, експерт з міжнародної політики Українського інституту майбутнього. We'll be right back.
Друзі, дякуємо, що ви були з нами. Нагадуємо, що у нас є YouTube-канал. Підписуйтесь обов'язково, тому що там завжди цікаво і найактуальніші новини. І обов'язково не забувайте поставити дзвіночок, аби бути в курсі усіх подій, коли на нашому YouTube-каналі публікуються нові цікаві відео. До зустрічі!